Музей села Бочаниця має статус зразкового і, за оцінкою фахівців із обласного краєзнавчого, тільки трохи не дотягує до народного. Він один із найкращих у Гущанському районі. Місцеві мешканці зробили музей самотужки, привівши до ладу напівзруйновану хатинку біля школи і наповнивши власними сімейними реліквіями. Тут було розвалено, вікон не було, і ми з допомогою односельчан зробили вікна, закупили, здалися грошима, збиралися по всьому селі. І так помаленьку почали збирати, 10 років збиралися. Ну, вже музей існує 5 років, тут екскурсії проводяться постійні, приїжджають теж з гощі, учні менші ходять, діти, ну, цікавляться нашою історією. Нам музей потрібен для того, щоб показати нашим сестрам, братам історію нашого села, і традиції, культуру, як, чим займалися наші діди, прадіди, наші предки, що вони одягалися, чим вони створювали для себе одяг, також який в них був посуд. Тепер сільському музеєві у Бочаниці загрожує закриття, бідкається нинішній керівник закладу, колишня директорка місцевої школи. Виникла одна проблема, що музей хочуть зруйнувати, із музею хочуть зробити дитячий садик. Значить, я за те, щоб те, що зробили люди, його не треба руйнувати, а його треба охороняти, берегти. На даний час на території Бочанинської сільської ради проживає, якщо рахувати від нуля до шестирічного віку, 50 діток. Шестирічок, які могли б з 1 вересня йти на підготовку, є шестеро діток. Ну, а цей рік у нас 9 дітей йде в 1 клас. Ну, така виникла проблема якраз в дитячому садочку. Будувати майбутнє, руйнуючи минуле, ніхто не збирається, запевняють місцеві владці. Приміщення для садочка добиратимуть компромісне. І для цього створили комісію з числа районних чиновників і депутатів на чолі з головами районної ради та адміністрації. Хочу заспокоїти всіх. Попереднього рішення немає. Ми сьогоднішній день ревізуємо ось всі приміщення, які є, будемо обговорювати і тільки опісля ми приймемо, я думаю, що відповідальне всіх влаштовуюче рішення. Зрештою, оглянувши усі можливі варіанти, комісія їх забракувала через погані санітарні умови та потребу великих капіталовкладень, в тому числі і приміщення музею. Наразі чиновники вирішили залишити поки усе, як було. Найстарших дошкільнят готуватимуть до навчання на базі школи. По 3 години після уроків із ними займатимуться вчителі. Облаштування капітальної споруди для дитячого садочка відклали до ліпших із фінансового погляду часів. Щонайменше до наступного року, коли буде прийнято новий місцевий бюджет. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.